Значить, руки до пластики вже мають бути приготовлені. Робимо кульку. Просто кульку. Це дуже твердий пластилін. Ні, нормальний. Нормальний пластилін. По-моєму. Ану, дай. Тебе ж така сама, як і в мене. Ні, в мене дуже велика. Дуже велика? Ну, візьми меншу, якщо для тебе велика. Робимо кульку. Просто так пальчиками зминаємо кульку, щоб було. Бо кожна іграшка, вона, в принципі, в мене починається з кульки. Так, бо я щось не встигаю, все. Я кожну роботу. Кульку можна так зробити. По всякому. Ну, я роблю кульчиками пальці, щоб дуже руки не мати. Рівно кульку. Не ідеально, але щоб воно було. Стараюся горбики прим'яти, прим'яти. Яка там є ямка, дірочка, замастила. Я про цих нічого не бачу. Горбик, це сама до ямка, значить замастила. За низку. Та низку поставити. Або тортівницю перевернути. Завтра ось телебачення має бути. Але як літо почалося, мені не дають ні спати.